якщо ми отримаємо цей закон, це стане реальністю. Школи будуть в першу чергу звітувати про ті кошти, які вони отримали і від бюджету, і від батьків. Тому що є дуже важливо, щоб було прозорим надходження всіх коштів. Ми прекрасно знаємо, що батьки потерпають від того, що їм часто кажуть у школі, що щось треба профінансувати, бо це не профінансували органи місцевого самоврядування. Важливо, щоб батьки розуміли все фінансування, яке надходить, де дійсно можуть бути прогалини. І треба пам'ятати, що це фінансування є цілком добровільним. Взагалі, зараз бюджети органів місцевого самоврядування дуже суттєво зросли за останні два роки через фінансову децентралізацію. І тому нам важливо вивести на світло все, що справді отримує система освіти, щоб з батьків не вимагали щось додаткове, якщо воно не обґрунтоване. Відносно самої автономії, звичайно, що автономія обмежена, тому що левова частина коштів – це в першу чергу бюджетні кошти і є бюджетна дисципліна, яким чином вони використовуються. Зате буде автономія в програмах, в змісті і буде автономія вчителя. Для нас дуже важлива педагогічна свобода вчителя. І, наприклад, цей новий стандарт початкової школи буде взагалі передбачати, що він описує результати навчання. Яким чином вчитель дійде до цих результатів, залежить від нього. Але треба розуміти, що до цього треба бути дуже готовим. Вчитель повинен вміти творити цю програму. Ми, звичайно, роздамо вчителям модельні програми, кращі програми, зразки кращих матеріалів. І я впевнена, що впродовж кількох років наші вчителі навчаться творити програми самостійно.